Це ванна кімната. Все зрозуміло. Окрім оп, купа дротів. Звісно, це закривається все якимось картоном чи чимось подібним. Потім вкладається плитка, але саме цікаве, це, друзі, зовнішня стіна. Тобто стіна з бруса приблизно 10 см. Утеплювач мінеральна вата. І ніяких вам 600 мм. Газоблок чи ще щось на зовнішні стіни. Якщо хтось думає, що тут так будують через те, що немає зим, декілька днів назад в нас було вночі мінус 25. Це штат Колорадо, тому зими тут, дай Боже. Але не тільки зими тут цікаві. Навесні бувають такі морози, які я в Україні не зустрічав. Отак вони будують. І так побудовані, я думаю, що 99% будинків. Я маю на увазі, що от такі зовнішні стіни.